8 травня, після підписання нацистською Німеччиною акту про капітуляцію, о 23:01 почалася перша хвилина миру. Хвилина теплих сліз, хвилина спогадів, думок про пережите, думок про майбутнє, мрій та сподівань, що цього не станеться ніколи знову. Але історія повторюється, і ми пройдемо по цьому колу з Україною в серці. Нездоланні і сильні. І буде наша перемога. І буде наша перша хвилина миру. Ми віримо, ми пам'ятаємо, ми перемагаємо.